мене маленький син, я хочу, щоб він жив. Будинок розбомблено, буде зноситись. Два зали боксу розбомблені. Отак. Мені спочатку було дуже страшно. Я хотіла просто жити. До речі, ці перчатки проїжджали під бомбами, я їх забрала з Харкова. Ми опускаємо руки, ми тренуємося. Нам треба молитися і вірити у своїх військових, тоді все буде добре. Ми переможемо.